Всім привіт, любі друзі! Це є англійська, ваша базова англійська допомога у спілкуванні за кордоном. І сьогодні ми з вами дізнаємося, якою інформацією та якими англійськими термінами слід володіти при перетині кордону та розв'язанні юридичних питань. Мене звати Каріна, ви на каналі англійської мови EnglishDom, і ми починаємо! Для початку давайте розділимо по пунктах все, про що ми маємо сьогодні поговорити. Насамперед ми розглянемо ключові терміни, які потрібні для перетину кордону. Ну, наприклад, притулок або громадянство тощо. А потім пропоную розібрати конкретні фрази, які ви можете почути від прикордонників. І, звісно ж, ми попрацюємо над відповідями на їх найпоширеніші питання. Отже, перший термін, без якого неможливий в'їзд в іншу країну, це у нас віза. Віза. У контексті ЄС візи бувають довгостроковими – long stay visa, короткостроковими – short stay visa, та ще є поняття транзитна віза аеропорту – airport transit visa. Трохи подробиць. Long stay visa – довготривала віза, це віза для в'їзду в країну з метою перебування більше, ніж 3 місяці. Отже, короткострокова віза – short stay visa – це віза для в'їзду в країну терміном перебування до 3 місяців. І транзитна віза аеропорту – Airport Transit Visa. Будь-яка віза дійсна для транзиту через міжнародні транзитні зони одного або кількох аеропортів держави-члена ЄС. Іноді, на жаль, так буває, що країна може відмовити вам у видачі візи. Тому про всяк випадок необхідно знати, як ця заборона буде англійською. Entry Ban – заборона щодо подальшого в'їзду в Україну. Але це не про нас, в нас з вами все буде добре. Йдемо далі. Для позначення людини, яка користується громадянством певної країни, є слово громадянин – citizen. Додаємо певний суфікс і отримуємо громадянство – citizenship. Коли ми опиняємося в іншій країні, для місцевих жителів – local residents, ми є іноземцями – foreigners. В однині – foreigner. Ще нам потрібно знати, як англійською буде біженець – refugee. Якщо нам потрібен притулок, то ми будемо шукати asylum або пункт тимчасового розміщення біженців. Temporary accommodation or reception center. Для того, щоб отримати статус біженця, вам потрібно буде почекати прийняття рішення. І в той час ви будете мати статус шукача притулку. Asylum seeker. Тепер визначимося з позначенням країн, щоб у розмові з прикордонником у вас не виникало труднощів у формулюванні. Для терміну країна громадянської належності є аж 3 фрази синоніма. Це буде country of nationality, state of nationality або country of citizenship. Країна попереднього постійного проживання, тут уже буде простіше, country of former residence. Країна походження, country of origin або state of origin. А країна призначення, country of destination або state of destination. Також слід згадати країну, на території якої проживають або тимчасово перебувають іноземці. І це у нас буде host country або receiving country. Приймаюча країна. Щодо документів, які нам знадобляться. Звичайно ж, це буде паспорт. Паспорт. Так, це обов'язково пишеться з 2 літерами S. Слід зазначити, що в міжнародному контексті у вас можуть попросити travel document. Але no panic – це той же самий паспорт. Біометричні паспорти також відомі як електронні паспорти. У нас будуть biometric passport або e-passport. Це такі паспорти, які містять ваші біометричні дані. Biometric data. Це фізичні характеристики людини, в тому числі овал обличчя, відбитки пальців тощо. В деяких країнах потрібно пред'явити дозвіл на проживання. Residence permit. В екстремальних випадках у вас можуть попросити будь-який документ, що посвідчує особу. Identity document. Тому також краще запам'ятайте цей термін. Також вам знадобиться, особливо якщо йде річ про дітей, свідоцтво народження. Birth certificate. Гаразд, з основними термінами покінчено. Але, звісно ж, це ще не всі, тому я дещо для вас маю. Це дуже гарний тлумачний словничок з міжнародною термінологією в сфері міграції. Тут всі терміни даються з перекладом та поясненнями, тому раджу собі зберегти про всяк випадок. Звичайно ж, цей словничок ви знайдете в описі до цього відео. До речі, це ще не все, що я можу зараз для вас порекомендувати. Онлайн-школа англійської мови EnglishDom відкрила
доступ до усіх курсів для українців на цілий рік. Все, що потрібно зробити, це встановити додаток ED Courses на свій девайс та займатися англійською безкоштовно. Там є курси на різні теми та будь-якого рівня складності англійської. Посилання на додаток ви знайдете в описі. І наостанок, для всіх охочих зараз проходять безкоштовні групові заняття для українців, для діток та дорослих, щопонеділка та щосереди. Розклад в описі до цього відео. Все, що вам буде потрібно, це ваш девайс та встановити туди платформу Zoom. А ми з вами рухаємось далі, переходимо до корисних фраз. Отже, почнімо з особистої інформації, яку у вас можуть запитати. Перше і найпростіше питання – What is your name? Як вас звати? Це питання ви знаєте зі школи, цікавіші якісь речі та більш обширна ця тема пояснена в попередніх відео. Посилання теж буде в описі. Could you please tell me your place and date of birth? Ви могли б мені назвати своє місце та дату народження? Where do you live? Де ви мешкаєте? What is your address? Яка ваша адреса? What is your citizenship? Яке у вас громадянство? When did you arrive in country? Коли ви прибули до країни, називаєте країну? Could you please show me your ID? Чи могли б ви, будь ласка, показати ваше посвідчення особи? What is your marital status? Який у вас сімейний стан? На цьому пункті пропоную зупинитися та подумати, які можуть бути варіанти відповіді. Неодружений – single, одружений або одружена – married, розлучена або розлучений – divorced, а ще можна сказати – separated. У цивільному шлюбі – in a civil union, вдівець або вдова – widowed. І нарешті останній пункт нашого плану – загальні питання. Подивімось, що тут є цікавого. Where can I find the form for? Де я можу знайти форму для? Або у вас можуть запитати When was your document issued? Коли був виданий ваш документ? Або Where was your document issued? Де був виданий ваш документ? When does your ID expire? Коли закінчується термін вашого паспорта? Дуже неприємно, коли виявляється, що документ просрочений. Скажіть, наступне, але не менш важливе. My document has been stolen. У мене викрали моє посвідчення особи, мій документ. Could you help me to fill out the form? Чи могли б ви мені допомогти заповнити форму? Дуже корисна фраза, як на мене, точно знадобиться. What documents should I bring for? Які документи мені потрібно принести для? To apply for document, you must provide at least. Щоб подати заявку на цей документ, ви маєте надати щонайменше. Та якщо вам потрібно зробити щось за когось, заповнити якусь форму за когось, запам'ятайте фразу on behalf. I'm completing this application on behalf of. Я заповнюю цю заяву від імені. The information is confidential. Інформація конфіденційна. Якщо ви не хочете поширювати інформацію третій особі. Якщо ж вас цікавлять якісь інші фрази англійської стосовно цієї теми, обов'язково залиште їх в коментарях, а ми вам дамо правильний переклад. Наразі це все. Ми розібрали дуже багато корисних фраз. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось мега корисне, те, чого ви раніше не знали, і будете користуватися. Якщо у вас все одно залишились якісь питання, обов'язково напишіть в коментарях, і ми вам дамо відповідь. Також ще раз зверну вашу увагу на корисну пам'ятку в сфері міграції. Вона вам теж може знадобитися, залишаю в описі до цього відео, збережіть собі. І пам'ятайте, що для усіх українців зараз є унікальна можливість вчити англійську безкоштовно. Адже EnglishDom пропонує групові заняття для українців, діток та дорослих. Кожного понеділка та щосереди лише потрібно мати девайс та встановити туди Zoom. І також, як завжди, ви можете відвідати персональні уроки з викладачем EnglishDom. Посилання так само в описі. Та не забувайте також про безкоштовний доступ до курсів ED Courses, які ви можете встановити як додаток на свій телефон. А ще є крутий додаток ED Words для легкого запам'ятовування лексики. Скачуйте та навчайтеся. А ми з вами прощаємось до наступного відео. Будьте молодцями, вчіть англійську та гарного вам дня. Бай!